Закарпатській області забезпечили всі соціальні виплати. Про це на брифінгу в прес-центрі ОВА повідомив Віктор Мацола, директор департаменту соціального захисту. Закарпаття отримало близько 335 мільйонів гривень для організації виплат різним категоріям населення. Це державні допомоги при народженні, догляд за дітьми з інвалідністю, за особами з інвалідністю, для сімей, які потребують підтримки, пільг, субсидій, компенсацій і дуже багато інших видів державних соціальних допомог. На Закарпатті майже 96 тисяч отримувачів різних державних допомог. Це 251 мільйон йде тільки на державні допомоги. Майже 32 мільйони отримали домогосподарства на субсидії на суму 64,2 мільйони і 13 780 сімей пільговиків також отримали 20 мільйонів. Виплати включно по березень місяць всі належним чином оформлені. Вимушені переселенці з інших регіонів України, що отримували соціальні виплати за місцем реєстрації, мають зв'язатися з громадами за фактичним місцем перебування. Якщо їм є призначення відповідні, то вони, якщо через банківські установи отримували виплати, то поки що банківська система, наскільки я володію ситуацією в області, працює стабільно, вони на свої карткові рахунки отримають повністю всі допомоги. Що стосується, якщо їм щось не доплатили, не дорахували по місцю фактичного, по місцю реєстрації, то зараз вони мають право через відповідні ресурси звернутися в громадах. Є сайт Мінсоцполітики, де є чіткі роз'яснення про їхні дії. Там є два розділи, і вони можуть звернутися щодо отримання соціальних допомог або щодо отримання пенсійного забезпечення. Або окремо до пенсійного фонду можуть, хто отримує пенсії, за відповідними посиланнями. Проінформували також, що робити тим отримувачам коштів, що їдуть до Чеської Республіки. Треба звертатися на відповідний сайт Міністерства внутрішніх справ Чехії, там розміщена вся інформація, вже є відповідна анкета, і всі люди, які туди звернулися, заявили про себе, заповнили анкету. Вони, як нам сказали чехи, зразу ж на руки отримають 5 тисяч корун для того, щоб могли забезпечити перші там дні свого перебування на харчування і винаймання житла. Також Закарпатська ОВА тісно співпрацює з місцевими громадами. Налагоджений комплекс «Соціальна громада», де мешканці можуть надати відповідний пакет документів в електронному вигляді, надсилається на опрацювання до районів та міських управлінь соціального захисту населення. Система соціальних виплат злагоджено працює попри складну ситуацію в країні. Кошти вже в отримувачів або знаходяться в банках та на Укрпошті.